Аргентера. По термінам, які це сорт? Яка схема посадки? Вона тільки-тільки оцвіте і починає зав'язувати. Ось так от я ягодку знайшов. Вириваємо ягодку і на вагу. Як ти думаєш, скільки? Я думаю, грам 100. Воно заворажує тим, що воно от просто клубніка, як не клубніка, якусь полуниця персик. Фейт, то є середньо-пізній такий сорт, більше до пізніх. Але ягода вражає. Вона настільки красива, сочна і вона дійсно дуже-дуже солодка. Сорт Грандароса. Його так всі поляки садять. Чого його так в нас мало? Посадника, підготовки самого бусу, який він має бути. Тут теж є кілька різних нюансів. Андрій, ще таке цікаве питання, чого ремонтантні сорти не садиш? Всі хочуть ремонтантні сорти, особливо там бабульки, дачники. Ну це як для кого? Бабульки, дачники, якраз йому це може і добре. Але вони ж і хворіють набагато більше, от поясни. Можливо, більше хворіють, вони надають тонажу, наприклад, от вона дає, як би кажуть, ой, вона родить ціле літо, але вона ціле літо по одні-дві ягодки кидає. Він там, дає там по 200, по 300 грамів. І є на все свій сезон, наприклад. І то вона раз насипала, потім раз таке, потім слабенько. Це просто раз. Кому нема до чого вчепитись, от це садить таке. Просто на все є свій сезон, розумієш? Навіть якщо засадити великий об'єм ремонтантною ягодою, починається чорниця, потім персик, абрикос. І ця ягода вже просто, неважно скільки вона коштує, вона просто людям вже не потрібна, її вже не хочуть, наїлися і вона вже нікому не потрібна. От навіть на базарі, от скільки людей зараз, от, наприклад, зараз яка ціна була вчора? Вчора ціна була від 70 до 90. Гарна ягода по 70. Так. Да. Така починає. Навіть от така достойна гарна ягода. Дрібна була по 60, по 50. Ви свої продали по 70 вчора. Ну, то нормально, бо сипить тут гарно і розмір. Ну і вона ще вона з калібру, все ми за свою ще гарно взяли. Ну бували вже, бо ягода вже і по 55. І багато людей зараз бере, по ящику, по два ящика. Ні, ще поки що не беруть, вони чекають ціни, вони думають, що вона буде ще дешевше. Вона не буде в цьому році. Ну я би того дуже хотів. Вона не буде, бо от, наприклад, морози, тепер град був, зараз дощі почнуться. Ні, от якщо почнуться і їх просто не було. В кого нема поливу, вона якась дрібненька, ніяка. Ну, коротше, я хочу вірити в те, що вона дешевшої не буде. От, наприклад, в Харківській області ти чув, яка ціна сам? 50? 100, кажу 50. 150, 170 гривень. Менше 120-110 нема. Ні, а чого я туди не їду? Ну, тут перекупщики беруть по 50, такі дурного шукають, везуть туди і мають. А скільки в мене такого вже дзвонили? Ви знайшли ваш номер, продаєте скільки? Кажу там, 65-70, якщо. Та я, ви що знаєте, що на Волині по 40, по 30? То їдьте туди. Та ні, вибачте, мені таке не підходить. Знаєте, там багато чого знають. Таке дурака шукають просто. Вони хочуть, щоб я цілий рік вирощував, бавився з тим. І вони заробили більше, ніж я. Та вони так і заробляють. То ні, ну, але таких знаходиться, я думаю, немало їм. А ми не договорили, чому ремонтантів сорта не садимо. Дивіться. Буде в нас касетна розсада десь на липень-серпень місяць. Так, липень-серпень. І буде у вас отакий от самий результат. Навіть, скажімо так, якщо їх посадити в об'ємі, нехай навіть от... Припустимо, що вона врожайна, що вона все, що воно от все гарно. Просто ця ягода вже потім нікому не потрібна. А і собі вартість дорожча. Її можна продати 10 кілограм там за день. Ну не 200, не 500 і не тонну, розумієш? Просто вже починається чорниця, абрикос, персик, всяке таке. І як саме свій сезон. Коли люди хочуть полуниці, вони її купляють в свій сезон. От зараз травень, червень полуниця продається. Потім вже липень, серпень, воно вже не важно, оскільки ти її продаєш, вона вже нікому не потрібна. Все, її вже наїлися і її можна там будуть ходити, дайте мені пів кілограма, дайте 200 грам, а дайте ще кілограмчик, ладно, пошукуємо останній раз. Ну, але це ж не продажі. Ну, і ти її посадив, треба цвіт збивати перші два місяці, хоча б, щоб вона розрослася нормально. Чи янтарною кислотою, чи якоюсь іншою, чи вручну навіть. І то ти кислотою весь цвіт не зіб'єш. Ну, я їх не пробував. І не пробував, і не хочу пробувати садити. Бо я просто знаю, що... Такі пробні діляночки, то таке. Я знаю, що просто на все є свій сезон, і все. Якщо навіть буде все шикарно, гарно, виростеш, вкладеш гроші, там,
на підживи, на всяке таке. Ну, ти її просто не продасиш, бо ці ягоди не потрібно нікому буде. А якщо продасиш, ну це те взагалі за смішні гроші. Тобто не бачу в тому ніякого сенсу. Я їх 2 роки пробував садити, в мене там в тіктоці навіть є відео порівняння всіх ремонтантних сортів. То таке дуже багато мороки з ними. Я садити так чуть-чуть трошки для себе, або просто, ну, щоб попробувати. Чуть-чуть там в мене залишилося, певно, амі. Кажу Амі, а Аня є такий ремонтатний сорт Florida Beauty, ще там пару. Так, то є Аргентера. Як бачимо, ще цвіте. По термінам, який це сорт? Це є, вважається, пізній сорт. От вона тільки-тільки от цвіте і починає зав'язуватися. Але є якісь такі поодинокі випадки, що де, ну дуже рідко де. Вже можна знайти ягоду. Якщо порівнювати з фейтом, то вона десь на тижні півтора, певно, десь пізніше. Думаю, так. Тому фейт вже видно, такі грона великі, а це тільки перецвіла, от починає тільки-тільки ну, починає зав'язувати. Вона не червона, вона розова. Де-не-де, там раз на 3 метри розова ягода. Але є така фішка в тому, що вона такого персикового кольору. Вона коли дозріває, вона не є червона, така не персикова. Темно-червона, так, не темно-червона. По стійкості до хворіб, що по стійкості от зніми. Нема плямистості взагалі. Нічого. Це є другорічка. Мучниста роса. Та ти що, нема зовсім такого. Мені здається, вона взагалі ніколи нічим би не хворіла, якби її навіть нічим і не обробляв. Трошки імунна. Гарний. І листок такий насичений, такий яркий-яркий. А ну туди підемо. Тут вона ще й попробуємо знайти частина ягоду. Посаджена в такому місці, де постійно там є стави, з яких полив іде, і постійно, блін, затоплює його. Оцей сорт. І все одно виживає. Так. Ось так от я ягодку знайшов. Знімемо. Чекай, вага, в тебе мене. Ні, вага в мене. Тебе, добре. Але в кишені. Тягну. От такого вона кольору. А зелена. Трошки з піском солому погано постелили. Ну, ще пару днів, і треба день хоча б. Вона ще буде... день, вона не є ще, коротше. Така як треба, зараз ще знайдемо, зважимо. Попробую того року, ще її не їв. Має всередині пустоту, але смак незвичайний. Ну, якийсь такий... Я пам'ятаю, що запах не якийсь інакший такий. Так, воно і пахне якось, як не клубніка. От є в тому свій прикол. Короче, по смаку зовсім інший смак, ніж мальвіна. Зовсім інший смак, чим як клубніка. Воно якусь таку полуничну персикове, щось таке, як і на колір, так і на смак, знаєш. То я такий. З пізніх сортів, дійсно пізніх. Кажуть, що середньо. Така пізня, але по факту пізня. По факту в неї, мені здається, таки добрий пізній сорт. Все зелене. Ще одненьке. Ну ваш, давай ваш, то зелено. Я бачу, що не такий колір, якби мав купити. Так, ну тому ще трошки, ще треба трошки чекати. Ну вже всі питають, там, бо там трохи вже замовлення йдуть, там грандароси багато замовили. От у нас межа між Аргентерою і фейтом. От тут ще одненька знайшлася в кінці. А давай тут знімемо. Так. Вириваємо ягодку і на вагу. Як ти думаєш, скільки? Я думаю, 100 грамів. Трошки більше, навіть. Це дуже файно, бо вона ще розова. Вона ще не такий колір, якби мав бути. 107 грам. Вона ще 5 грам біля набере. Буде 110. Важим друг. 70. Ні, на першу ягоду, на другому році тут достойно. Ну не є, вона така мега тяжка, як фейт. Вона не настільки сочна. Вона дуже цікавий запах і дуже цікавий смак. Просто має. Щось таке незвичайне, не таке, як всіх. От. Хто хоче мати. Хто хоче мати ягоду не таку, як всіх, от це дуже якщо маєте просто. Ще якийсь сорт і той, і на фоні воно виглядати буде гарно. Ну дивиться, воно заворажує тим, що воно от просто клубніка, як не клубніка, якусь полуниця персик, щось таке. Об'єму багато має.
І цікавий гарний колір. Ну, смак дійсно незвичайний. Все, які достоїнства в неї є. Яка схема посадки? Схема посадки в нас йде рядок метровий. Ну, але це метровий, це так, ми для свого трактора, під свою техніку зробили. Головне, дивіться, головне, щоб не було густіше, ніж 25 см посаджено, кущик від кущика. Ширина рядка, кожен вибирає, яка йому зручна. Хто мотоблоком обробляє, хто там вручну, ну, але не менше, як 50 см, бо розростається кущик і потім буде дуже погано ходити. Так все згниє, бо не буде провітрювання нормально. Навіть якщо хтось там буде вручну її обробляти, все рівно кущ розростається менше 50 см, ну навіть я би менше 60 не радив, а то і 70. Перше, ходити зручно, збирати зручно, провітрюється нормально. Хворіти не хворі, ото бурени файні того року. І душу не було, і бурени все одно. Я вони тут беруться. Так, сорт Грандароса. Андрій, давай так вікіпедично розкажи, що це за сорт, чого його так всі поляки садять, чого його так в нас мало. Ну, поляки садять, бо це є польський сорт. Що про сорт? Це є середній сорт. Сьогодні перший збір, сьогодні 31 травня. Зазвичай він пізніше минулого року був, а в цьому році щось все швидше пішло, на тижня-два порядком, не знаю чого. Особливо середні пізні сорти, мені здається, що значить швидше, ніж ранні, бо теплі ночі якісь такі пішли. Теплі ночі, і минулого року пізніше десь в мене на два тижні все починалося, цього року на два тижні швидше. Середній сорт, середньо-ранній, кажу середньо-ранній, середній-середній чи середній-пізній? Як... Ні, це є середній-середній сорт. От що про ягоду розказати. Доволі вона така габаритна минулого року була. Цього року, як другорічка, щось вона вже так не аж така мега велика. Ну, але все рівно ягода така, калібр хороший. Попадалися минулого року, ти мені показував, було які десь грам по 150 навіть. Так, да, ну того року зараз ми якусь зважимо таку середню ягоду, візьмемо от першу ліпшу. Найдемо якусь саму більшу і таку от середню, наприклад, хоп, зрива. Візьмемо середнячок. Ну, там є ще і менше, скажімо. Це і невелика, і не маленька середня ягода. І зважимо її зараз. Ну, вже на землі є, бо вона починає глючити, коли її в руках тримати. Ну, ключить до себе. Щось малегенька. Велика, але не дуже тяжка виглядає. Ні, 47. Ну, всім нормально, тому що зразу зірву рядом. 35, навіть яка маленька ягода на вигляд, ще зелена. 16. Ну, така нормальна, але вона зелена, вона налиється, вона буде 25. Так, да, 25 би була точно. Вагу бери. Йдемо попробуємо знайти саму велику. Ну, то грам. Грам 80, певно. А ну, не зривай, є побільше. Зараз йдемо, я тупо взяв. Але? В минулому році треба було... Цього року вона смачніша набагато, чим минулого року. Минулого року, коли прийшла, дощі були, я пам'ятаю, дощі страшні. Дощі, сирот. 11 днів тоді був такий час. Ще коняка. Ну, то майже кожних три кущі такі от попадаються в тому році. Є ягоди багато. Причому, мені здається, перший збір такий буде досить потужний. Непоганий. Як на перший збір, мені здається, буде дуже круто навіть. Я тут коні збираю по дорозі всі. Зараз я ще щось знайду таке велике. Ну там показували, я навіть бачив, то 20 ягід до 1 кілограм. А я цю зірву. Тоже така конина. Якщо полазити півняє... Давай зразу зважимо. Так. Можу сказати людям, хай такі крупніші пообирають. Сто тридцять грамів. Я думав, більше буде. Таке. І середні коні. 70, 68 не показував.
50, 48. Ну, я тобі хочу сказати, що минулого року от така ягода, це була саме дрібна у нас. Ну так, було дуже це, багато. але є... це була перша Чекай, річка. Там є десь минулорічне відео, воно вже було тоді, коли я знімав річку? Так, воно вже було, але я от не пам'ятаю, чи я то поудаляв, чи воно ще десь лишилося. Коротше, ну, можливо, що і знайдеться. Можливо, якщо знайдеться, то покажемо. Погано, що в тебе все дворічка в тому році. Треба було підсадити. Першу річку більше от, знімати. Пару рядочків. Навіть ремонту особо ніде не було такого. То все фріго було посаджено, то в неї таких випадів страшних не було, тільки там, де повимокало. От ще раз показує Грандаросу, бо тут може не видно всієї картини, коли так повздовж рядків йдеш. От поперек показує, наскільки тут багато ягоди. От, бо теж у неї лист здоровий, воно все ховається. От, перші три ряда видно, далі не видно. От підходжу ближче, знову дофіга. От, ось така історія. Так, знімаємо фейт, то є середньо-пізній такий сорт, більше до пізніх. Це середньо-пізній сорт, від якого я в захваті. Ну, по смаку. То, що він по трошки, смаку? Трошки м'ягенький дуже, як і всі такі дуже солодкі сорти. Але ягода вражає, вона дуже, вона настільки красива. Її, вона просто от тільки-тільки-тільки, почти що все зелене, що навіть цвіт цвіте, але деяка вже вистрілює червоними. Тобто, гарно тим, що вона буде довго плодоносити, розтягнути плодоношення. Ну, не так, що зразу там за тиждень все вибрали, за два. Тут буде вона повних 3 тижні, а можливо і більше. Вона гарна, розмір такий хороший. А смак? Там десь до 4-го збору. Сочна, от сочна і солодка. Вона сочна і вона дійсно дуже-дуже солодка. Не то, що солодкі є такі сухі просто, а... А це сочна і смак, ну... Раніше була мальвіна, якби самосмачна мені. Це перевершило, це дуже смачна ягода. Чого плутають ту назву? Фейт, фейс, ще якісь там говорять, з чим то пов'язано? А, говориш людям, що за сорт? Фейт, фейк? Фейз? Ще якісь правильно? Пару назви. Фрейз? Ні, правильна назва фейс. Але всі говорять чомусь фейт, ну вже якось так кажуть. То йому на якось так вже пішло. Фейт, фейт. Дивився відео поляків, там теж є таких клубнічних блогерів, у них багато. То, блін, всі кажуть дивися, фейт. От зніми, як воно красиво виглядає. Теж є такі конини, правда? Очекай, є дуже великі. Я вже бачу, що вистрілюють. Але рано, рано щось вона почала. Оно, о, оце красиво. Так. І це, дивіться. Це другорічка. І це другорічка, і настільки, наскільки вона гарна. Перший рік вона... Та і тут буде гарних, ну, просто воно ще майже все зелене. Ну і сорт не здрібний. І подивися, скільки ягід. Там вона, і на, що, на рахунок врожайності вона дуже врожайна. Давай зважимо. Тут... Давай зважимо, щоб то відео не розтягувати на півдня. Тут, якщо посчитати ягоди, я думаю, що тут теж набереться 100 ягід. Ну ще заодно розкажи по стійкості до хворіб. Що воно боїться? Більше не хворів. Просто, що накривали, де-не-де, і з-за того появилися плямистості. Так, плямистості. І зрідка, ну дуже, але це так як-то. В минулому році не було навіть плямистості. Зовсім не було. Там відео гляньте, я думаю. Вона появилася. Знімали ми її. Так, ми її знімали. Вона появилася від того, коли зняли агроволокно. Ну, запарується там. 112 було. грам. Ніхера собі. А виглядала? Виглядала менше. Да. А вона тяжка, просто що соковита, розумієш, і має гарну вагу. Вона сочна, дуже сочна, а маленькі. Воно маленьку. Почти 70 грам. То капець, не виглядає на таку вагу. 64 грама. Так. А виглядає вага, так вага точна, ювелірна. Хе-хе. Ну, давай ще познімаємо. Давай. Що розкажу думав, за сорт? В минулому році не бажано, не здавалося, що така тяжка? Ну, порівняно Грандароса такого розміру, вона би вона мала важила... грам 70-80. 100%. Вона Грандароса має пустоту всередині, а це повна ягода. І сочна. І кущі. Кущі. Давай, Максим, знімемо кущі. Дивіться, коли вона вже накрита соломою, воно вже не так виглядає. Вони менш, такі меншими виглядають, але все рівно, ось дивіться, це почти по коліну кущик. Так, то така... Кущі масивні, великі, хто
Якщо її садити, її треба садити сантиметрів 50 одна від Хто одної. продає от сам, не здає перекупам, садіть фейк. Її треба швидко Якщо продати, але вона дійсно, хто смачна. продає сам, а не десь, хто продає з базару ягоду, хто посадить фейс, ну там клієнтів відбою не буде. Просто її Вони хто будуть купив, до вас приходити. Хто купив таку ягоду у вас раз, він вас буде шукати завжди. І от зніми, дивися. Зніми, Максим, яка вона от по врожайності. Подивіться, як вона насипає. Яка вона по врожайності, бо я бачу, що все зелене. Дивіться, скільки ягід. Там є, якщо ну, вже не маємо часу считати, ну 100 ягід буде точно. Одинокі ягоди. Ну тут, просто. Тут десь може вистрілило відсотків 5. Де, відсотків 5 від всього тут? Почервоніло. Ні, ти що? Відсоток. Менше. Гарантія відсоток. Це один, воно ж десь, не десь Ні, тільки. Деформованої ягоди, вона після морозів вже почала цвісти. Ой, яка червона гарна. Ні, вона правильної форми вся цього року. Нема, Нема такої поганої. Всім привіт. Мене звати Максим. Ви, напевно, чули мій голос на відео «Полничка на мільйон», там фундуки, я маю сад фундука, також знімався на Яріковому каналі, там, вже, певно, останні роки три. Так само в Тіктоці ми викладаємо часто відео про полуничку, про розсаду, як ми робили в минулому році полунички. От, і нас минулий рік було, певно, дзвінків до 100 людей, які там намагалися якось касету, розсаду робити. І в них були проблеми з тим пов'язані, тому що в Ютубі там все дуже просто показано, як там роблять, хто просаду, як вона в них там ідеально швидко росте, але ніхто не розказує моментів підготовки самого розсадника, підготовки самого бусу, який він має бути. Тут теж є кілька різних нюансів. Торфу, касет, самого поливу, на першому етапі закладки, коли розсада тільки вкоріняється, коли вона вже вкоренилася, якими препаратами її треба обробляти. Бо касетна розсада – це не про бабульку, яка там на в себе на дачі вкорінює там в стаканчиках розсаду, а це вже, ну, сенс її закладати є, певно, від 4-5 тисяч розсади мінімум, меншої кількості, та не вартує час тратити. От. Тому це комерція якби вже, і інформація, яка пов'язана з тим, вона також вартує гроші, як виростити дійсно нормальну розсаду. Бо можна виростити там різне, там в Тіктоці, ми відео бачили в минулому році багато, де людям приходило всяке таке гіменце. І тому, щоб не було тих всіх моментів, бо кожній людині я ж теж не можу там тратити годину часу на день, щоб всім людям, яких там з розсадою якісь є проблеми, пояснювати, що вони не так роблять. Ну, от, одним словом, хочу зробити от такий курс, щоб мати вже його на якийсь час. Він буде постійно там оновлюватися, я думаю, як все буде добре у нас. От. Тому ціна поки що на етапі запуску курсу буде символічна, потім вона буде рости, бо так, як курс буде доповнюватися всякими різними нюансами. Ви ось цей от курс раз купуєте, і ви можете там в цьому каналі, на якому він виходить, дивитися його кожного року, і буде все нова і нова інформація, що зв'язано по курсу.